Шановні депутати, шановний голову, у нас згідно регламенту рішення, яке проходить депутатську комісію, воно пропонується до розгляду на сесії Мукачевської міської ради. І при прийнятті регламенту ми чітко вказали, що першим, якщо є інші пропозиції під час розгляду в сесійній залі, першим ставиться на питання та рішення те пропозиція, яку винесла на розгляд сесії міської ради комісії. Того все було отримано згідно регламенту. Якщо б пропозиція комісії не пройшла, відповідно ставилася пропозиція іншої та поступилася від інших депутатів. Того регламент був збережений і все було правильно. Прошу. Зараз маніпулюється регламентом, тому що ми винесли проєкт рішення питання. Якщо воно не проходить і підтримується депутатами, воно взагалі наче не приймається. Є пропозиція, є проєкт рішення, який ми голосуємо. То хоча наше, з чого ви взагалі робите обговорення? До чого ми приймаємо за основу, обговорюємо і потім голосуємо в цілому? Тому що ми приймаємо за основу, для обговорення, голосуємо за пропозиції, і потім голосуємо в цілому із прийнятими чи не прийнятими пропозиціями. До чого взагалі тоді обговорювати і сидіти? Тут можемо прийти зразу всі питання пакетом проголосувати і не побачити. Бо то комісія приймає. То є рішення, і проєкт рішення. А ми пропозицію внесли, ми не заперечуємо про рішення відносно того доповнення. Розумієте суть цього? Шановні колеги, до початку голосування за проєкт голосуються всі пропозиції до цього проєкту, а потім вже зачитайте. Ви почитайте регламент. Це пропозиція, це проєкт рішення. Шановні депутати, чи є ви запитання по пропозиціям до питання до вас людей, яке розглядається тепер? По питанню бюджету. Тут все зрозуміло, тут просто йде пряме маніпулювання регламентом. Шановні колеги, немає ніякого маніпулювання. Ця пропозиція ваша стосувалася пункту, який вже вписаний у проєкт рішення за пропозицію постійної комісії. І він розглянутий на постійній комісії. І він поставлений на голосування. Як це було додатковий пункт, я з вами згоден. Але мова йде про той пункт, який є вже в рішенні внесений постійної комісії. Значить, якщо немає представництва деяких депутатів,